Мінський тракторний завод розвиває промисловий туризм для старшокласників, які захопляються технікою. Сьогодні МТЗ навідала група школьників з городського поселка Сурож Вітебської області. Там дійнічає один у своєму роді гурток навчання тракторній справі. Многі випускники школи працюють трактористами. Сьогодні ж на заводі молодь познайомилася з особливостями випуску машин. Мы обнаружили эту группу детей, которые занимаются в кружке тракторному делу. Это, конечно, интересный кружок, единственный в Витебской области. Мы пригласили детей, чтобы они не только посмотрели на собственном тракторе, который у них есть в кружке. Больше эта экскурсия похожа на профориентацию, чтобы они посмотрели, какие профессии есть, и могли выбрать в дальнейшем уже более ближе к профессии, к своему делу. Это очень серьезная машина, большая, красивая. Там все обустроено, нужно запомнить каждую кнопочку, каждую, как все включается, чтобы знать и ездить на тракторе. Широка і багатий стала експозиція музею Мінського тракторного заводу. Сьогодні тут більше за 200 експонатів. Історію столичної промисловості можна вивчати і інтерактивно.